І до новин спорту. Знову пристрасті на татамі. Цього разу у Дніпрі провели обласний чемпіонат з тхеквондо ІТФ. Понад 200 юних спортсменів розіграли медалі у двох видах програми – спарингах і тулі. На регіональних змаганнях визначили найсильніших спортсменів для участі на чемпіонаті України. Свідком видовищних і запеклих поєдинків став наш В'ячеслав Куліш. Йому тільки 10 років, та він же знає, як перемагати у жорсткому бою. Надаянги дніпрянина Ростислав Крайняк не знає ані страху, ані болю. У розділі спаринг представник спортивного клубу «Кобарквану» у двораундовому протистоянні здолав свого візаві у ваговій категорії до 34 кілограмів. Хлопець зізнається, мріє стати чемпіоном. Було, звісно, тяжело, але я старався, тому що хочу стати п'ятикратним чемпіоном України. Натомість для 11-річної Каміли Лисенко це перший успіх у спортивній кар'єрі. Дівчина розповідає, у фіналі вагової категорії до 40 кілограмів перемогла більш титуловану суперницю. У мене білий пояс, а у неї зелений. Я її травмувала, але нічого. Я була впевнена в собі, що я виграю. Не менш запекла боротьба за медалі точилася і в іншому розділі тхеквондо – тулі. Серед дівчат тут не було рівних – 14-річній Катерині Мироненко. Головне правило – це вірити в себе і не опускати руки, каже володарка чорного поясу. Тулі, вони оцінюються по критеріям, як видих, сила, фіксація. Це, як називається, бой з тінню. Это как самооборона, но без соперника. Чтобы победить в тулях, нужна сила, выдох, правильные стойки, техническое выполнение. И главное самоверить. Чемпіонат Дніпропетровщини з тхеквондо ІТФ розкрив нові імена в цьому виді спорту. На талановиту молодь розраховують і у тренерському штабі збірної. Дуже радують, поки діти цікаві, бої були у дітей дуже сильно. Некоторі бої навіть по техніці були такі, як у старших. Видно, що 9-10 років підготовлені. Коли вони перейдуть в 11-13, я думаю, що в нас вже є запас, кого везти на Україну. Вже незабаром ці юнаки та дівчата поїдуть на чемпіонат України. У команді впевнені, на національному турнірі вони не пастимуть задніх. А ми поставили перед собою таку задачу, щоб як мінімум бути третіми і щоб наших спортсменів як можна більше попало в збірну України. Національні змагання з 10 по 13 лютого у Вінниці. За результатами всеукраїнського турніру сформують національну збірну, яка у квітні виступить на чемпіонаті Європи в Хорватії. В'ячеслав Куліш, Максим Мещеряков, Опен'юз, телеканал «Відкритий».